До тебе, Таран, у мене одне питання. Пам'ятаєш, була така тендітна, маленька, красива дівчинка, яка на конкурсі «Голос діти» співала «Тает льод». Так, згадую. І в той момент це був хіт, а потім ще став більш хітовим. Більш хітовим. Тепер дивись, ця дівчинка подорослішала, тепер вона така собі леді, красива. Свою аудиторію вона не те, що вражає, а іноді навіть епатує. Вероніка Коваленко у нас сьогодні в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Так. Раді тебе вітати. Яскрава, сонячна. Так, дякую, дивись, мене засоромили. Ні, що нормально. Будемо соромити далі. Дивись, блогер, так. Актриса, так. Співачка. Так. Що ще забули додати? Ну, просто хороша красива дівчинка, так, студентка, активістка. Ну, слухай, цікаво взагалі зрозуміти, тобі 16 років. Так. Ти яскравий підліток, ось можна так сказати. І з чого все розпочалося? Це з того, що ти 3 рази намагалася пробитися в «Голос країни», і потім ти це зробила. Розкажи мені, будь ласка, як у тому юному віці ти розуміла, що ти будеш добиватися до кінця? Ну, на самому випадку, я взагалі завжди знала, як буде мій шлях. Мені було років, мабуть, 10, і, мабуть, за це я вдячна своїм батькам. Тому що я, мабуть, ще з маленького віку вже знала, ну, що я буду артисткою. Я знаю, який заклад я виберу для навчання. І «Голос діти» – це був проміжний етап, який, ну, повинен бути статися. Ну, тобто, там, 2, 3, 4, 5 років, скільки б не було, я все одно була б там. Але це психологічно важко, коли ти стільки років намагаєшся, а ти ще маленька дитина, ти ще не зовсім розумієш, чому так відбувається. Було на той час? 13 років мені було. І, мабуть, я ще тоді не розуміла, от чому мене не беруть, от чому так? Я ж така класна, така гарна. Мабуть, психологічно було важко, але все-таки 4-й сезон, команда «Монатіка», я дійшла з ним до півфіналу, так, і це було того варте. Абсолютно того варте. Просто, знаєш, зараз хочеться додати, а чого досягнув ти у свої 13? Слухай, от цікавий саме психологічний аспект цього всього, як ти переборола. Тому що, ну, дивись, в 13 років деякі на уроки ходять, так? Я не ходила. Так, деякі пробиваються на голову. Так. Ну, взагалі, в мене було 2 спроби на кастинг 4-го сезону. Перший раз я прийшла, співала вокальні пісні, і мені сказали, ну, дякую, ми тобі зателефонуємо. Я зрозуміла, що мені ніхто не зателефонує. І в мене було буквально ще 2 тижні для того, щоб повністю змінити весь репертуар. Я пошила костюми, зробила собі образ. Мене багато хто дізнається про мене. У мене такі були крапочки, такі, це тоді було дуже популярно. Коси такі з канікалону, ми це все видумували, придумували, писали мінусовки, кавери робила на «Тает льод». 18 мільйонів вже там майже на цьому кавері. Я цю цифру навіть не уявляю, якщо чесно. Я теж. Ну, така, так? Вагома. М'яко кажуть, знаєш. І, коротше, пройшло ці 2 тижні, я знову приходжу на кастинг, там ті ж самі сидять директори, всі люди, судді. І я заходжу, мені кажуть, знову ти. Каже, да, знову я прийшла. Ну і ось от така моя впертість, все-таки, що я на один кастинг ходила 2 рази, все-таки мене оце привів до цієї сцени. Дивись, ти кажеш, шили костюми, цим всім займалася. Мені цікаво, твої батьки взагалі ж не сфери творчості. Взагалі. Я помиляюся, вони банківською справою займаються. Так? А ще є лікарі. О, прекрасно. Лікарі, банківська справа, а я хочу співати. І хто тобі шив костюми, мені цікаво. Хто займався ось такою твоєю творчою діяльністю? Ну, взагалі, я дуже вдячна, звісно, своїм педагогам. Тоді, коли мені було 13 років, я вагалася з їх думкою дуже сильно. Для мене вона була дуже важлива. І батьки так само. У мене дуже сучасні батьки. Камон. Вони все розуміють, вони все шарять. Я не можу сказати, що я з батьками там не можу про щось поговорити, чи що. Вони мене дуже сучасні, класні батьки, тому вони мене підтримували. Дідусі, бабусі, бабушки, це все, звісно, було складніше було пояснити, що, ну, якби це професія, також можна заробляти гроші, там, ну, все буде нормально, це стабільно. Вільна професія, все буде норм, ок. Це з ними, звісно, було поважче їм щось розповісти, але вже з роками вони звикли до цього. Слухай, це, ти знаєш, ну, настільки неочікувано, що уся велика сім'я, така, да, родина, вона уся сучасна. У мене є така пропозиція, дівчата, ми, звісно, з вами ще поговоримо. Так, я дозволю собі бути зараз чоловіком. Уявляєш, він керує нам. Сказати чоловіче слово. Дивись, річ у тім, що ти подорослішала, творчість твоя трішки змінилася. Так. У тебе є один кліп, який ми зараз хочемо показати в ефірі, який, ну, м'яко кажучи, шокує. Так, він шокує, це я знаю. Дивись, у мене одне лише запитання, і, напевно, воно буде навіть чоловіче. Ну, давай, я так тебе
І на лобі у манекена було написано «Саша». Так. Тобто Сашка спалили? Сашка спалили, причому в мене в одній пісні Вова, в іншій Сашко, причому так. Ні Вову, ні Сашка, я не знаю. Вау. Це просто найпопулярніші імена, так. Ага. Хлопці, які до мене залучаються, були взагалі інших імен, я їх не розголошую, я роблю такий... Так. А потім ці хлопці ходять по школі, знаєш, і їхні однокласниці. А, так це про тебе пісня. Так це про тебе, та. Сашу зі школи. Будь ласка, йди, Саша, боже, школу спалять. Тобто, ти мені скажи зараз чесно, твоя власна історія кохання все ж таки в кліпі відображена. Так. Звісно. Але не потрібно все сприймати ну, прям сильно автобіографічно. Тому що пісня, вона не та й пісня. Там алегорії, метафори. І якщо б кожен автор писав так, як воно дійсно в нього відбувається в житті, то це було б ну, дуже відкрито, дуже інтимно. Я думаю, про це не розповідають, але в пісні передається, є таке сучасне слово, вайб. Тобто це таке якесь відчуття, і оце таке саме відчуття вайб присутнє в цієї пісні. Але не все так автобіографічно, я нікого не спалювала. Ніякого Сашка не було, там ми потім подивимося новини. І зараз один Сашко перестав плакати за кадром. Да-да-да. Слухай, ну так цікаво, ти все ж таки як і автор пісень, мені цікаво. Кліп досить такий емоційний, яскравий. Те, що зараз, в принципі, нас любить і молодь, та й, в принципі, і ми з Максом, ну, ми, в принципі, вже та ще й старі, ну, все ж. Добре, що ти це сказала. Так, я була за нього. Ось, а взагалі, що тебе надихає, ось, як починається процес створення? Є ідея, потім ти починаєш писати текст. Так. Чи є пісня, де така, так, хочу реалізувати це взагалі з манекеном? Як це відбувається? Ну, я зараз скажу взагалі не банально, не так, як говорять, я скажу так, як я це є по правді. А взагалі пісня, вона не продумається. От я сижу, така, от у мене зараз вдохновення. І от це не пишеться пісня так. Ніхто не сідає з кружечкою чая, її напише. Записується хук. Хук – це таке музикальне визначення, коли головні строчки, головні, так. Оце все таке, головне в пісні, мотив. Найчастіше він записується десь на серветці, десь в замітках твого телефону, десь, я не знаю, взагалі в якихось різних місцях. І потім навколо цього хуку пишеться пісня. А ідеї ми прямо створювали. Тобто ми прямо сіли і такі, так, треба щось робити. Бюджету мало, потрібно створювати ідею. І ось якраз ми сиділи, просто створювали ідею, ми хотіли щось зробити з вогнем. Це, в принципі, не перший кліп, де в мене присутній вогонь, але тут він відображений дуже яскраво, так емоційно, так гіперболізовано. От тому ми такі, так, треба розкручувати вогонь, манекен, всі такі... Все, дивись, це буде манекен. Всі нам – це хто? Так, всі нам. У мене взагалі є невелика команда. І якраз на зйомках кліпу було присутньо 4 людини, включаючи мене. Щоб ви розуміли, наскільки це мало. Знімальна група. Так, це знімальна група. Хоча там повинно бути ну, від 20, від 30 людей. Так. А в нас це була взагалі така компактна зйомка. Але я цим пишаюся. Взагалі, мені взагалі не соромно про це говорити. Я пишаюся тим, що у мене вже на знімальна команда, це вже 4 людини. І я цим пишаюся. І тут є один важливий момент. Ці люди так. З тобою з приводу ідеї. Так, вони тільки. Саме за творчість. От скажи так. Мені тепер, будь ласка, цей секрет успіху, тому що зараз, куди не подивишся, усі про комерцію. Так. Про творчість кажуть не так часто. Як вдалося? Звісно, у дорослих людей, ну, звісно, це все про комерцію, тому що у них є сім'я, робота, свої якісь власні потреби. І найчастіше, звісно, зараз це все є про комерцію. Але поки я зростаючий артист, поки я ще можу сказати, здобуваю професію, досвід, в мене команда, яка працює за ідею і тільки. І мені настільки пощастило, що дійсно є люди, які просто вірять у проект Вероніка Коваленко, і тому віддають себе, віддають свій час, тільки тому, що вони в це вірять, тому що я вкладаю ідею, і вони її підтримують. Зараз поки про комерцію, взагалі це дуже маленька доля, поки тільки про ідею. Клас. Це якби кейтеринг, правильно, комерція, як я розумію. Так, це тільки кейтеринг, всі працюють за їжу. Дивися, так само цікаво, як ми розуміємо, це твої однолітки. Так. У нас взагалі тема сьогоднішньої такої розмови – тінейджер в шоу-бізнесі. Ти яскравий тінейджер, який охопив до себе ще однодумців, і ви пробуваєтеся в шоу-бізнес. Розкажи мені, будь ласка, які ви маєте цілі плани, от як ви, ну, вибачте мене, набрати таку кількість переглядів – це не дуже просто. Це не просто зняв, виставив і не продумав взагалі ідею. Хештегів, завантаження, час, день. Ділися секретом. Так, ну для мене, наприклад, тільки яскраво для себе, я не хочу створювати фастфуд.
Фастфуд, в моєму розумінні, це те, що швидко сприймається, це те, що швидко готується, швидко тобі приноситься, ти його їси, і все, і через тиждень про це все забувають. Наприклад, зараз дуже багато виконавців, які якраз створюють фастфуд, і я не кажу, що це погано. Просто в моїй ідеології повинно бути трішки по-іншому. А все-таки музика – це все про творчість, а творчість – це не фастфуд, це те щось стале, яке буде віками, роками оце бути, надихати людей, тому це взагалі не про фастфуд. І, звісно, треба шукати однодумців. От головне – це ідея. Ніякі гроші, там, комерція чи щось інше нічого не завадить, якщо в тебе є ідея. От тому тільки отак. От мене зараз цікавить, моральна сторона цього питання, тому що я тобі скажу так, от прям по-чесному. Давай. Зараз, дивлячись на тінейджерів, так, тільки хайп. Ну, там на чомусь хайпонути. У тебе зовсім принципово інший підхід. Так. Як дуже дорослі думки. Так. Ну, взагалі, з любої ситуації, яка в тебе виходить в житті, можна зробити хайп. Так. Недавно в мене була травма. Я розтягнула собі ногу, і я вже 20 днів знаходжуся в такому травматичному стані, коли я себе бережу. І, в принципі, навколо цього можна було зробити якусь хайпову річ, але... Типа, я цього не розумію, навіщо цього робити, тому що якщо ти справжній, і люди дійсно хочуть тебе підтримати, вони це зроблять, тому що вони цього хочуть, а не тому, що ти їх спонукаєш на якийсь хайп, на те, щоб вони тобі виписували. Це, ну, трохи не те. Хоча зараз це є прямо таким прямим шляхом до популярності хайп. Я іноді вагаюсь, ну може щось таке зробити хайпово, може якусь ситуацію створити. Ти знаєш, як мінімум поекспериментувати варто, аби просто впевнитися, чи спрацює воно, чи ні, чи буде воно тобі близьке. Вероніка, зараз є один важливий момент. Не дивися мене. Ні, просто цікаво, що він саме там придумав. Так, ми бачиш, ми тебе контролюємо. Так. Ну, давайте. Добре, то у вас зараз така маленька коаліція. Жіноча, збивати мене з думки. Так. Добре. Збиваємо патріархат. Збиваємо патріархат. Збиваємо. Оце круто. Професійно. Так, у кожного артиста є своя аудиторія, і перш за все є свій посил. От є те, про що артист каже своїй аудиторії. Про що ти кажеш своїм? Так, ну в мене не тільки аудиторія, у мене є фан-клуб Ніка. Вау! Так, моя кохана, я вас люблю! Причому мої фани саме це створили. Тобто я не хотіла ніяк їх називати, це створилося само по собі. Дуже багато фан-аккаунтів, і я зараз така хвилинка, коли я дійсно можу сказати, я вам дякую, тому що знаєте, яка це робота? Так. Коли вони створюють ці всі відео, едіти, якісь колажі, знаєте, як це важко? Я колись хотіла це зробити, я на це витратила годину. Ну, тобто це реально труд, це прям може бути професія там, фан-клуб. Це реально може бути в майбутньому як професія. Так, секундочку, тінейджер підказав ще одну роботу для нас усіх, хто не тінейджер. Так, друзі, увага, якщо вам потрібні працівники у ваш фан-клуб, звертайтеся. А взагалі, про що я розповідаю? Ну, взагалі, в мене змінюється творчість, тому що я росту. І мені здається, зараз у тінейджерів, у підлітків кожен рік, він як у дорослому житті, як за 5, як за 10. Тому що з кожним роком ми зростаємо, і це взагалі інші думки. Я пам'ятаю себе 2 роки тому, думаю, боже, дівчинка, що ти творила? Про що ти думала взагалі, коли ти щось робила? Але все одно, я навіть якщо співаю там про якесь там нещасливе кохання, там, або про друзів, що якісь там виходять погані ситуації, все одно в мене якось все виходить на позитив. Все одно в цьому кліпі я показала, що я з ним розпрощалася, з цим Сашком. І все одно я така стала вільна, така класна. І мені, типа, добре, наприклад, і без цих відносин з цим манекеном. Тобто все одно в кінці виходить на хеппі-енд. Ось. Вау. Вибачте, але я зрозуміла, що ти настільки захопила мою увагу, що я забула про своє запитання. В тому плані, що я ставила запитання, а чи ви аналізуєте якось ютубовський ось цей ринок? Конечно. Чи якісь є хештеги? А в чому секрет того, що, ну, все ж таки, секрет в тому, що це просто ідея і твоя любов до справи, чи ви якось прораховуєте, коли завантажити, як працювати, піарники, як так працює? Якщо я скажу, що це просто любов і тому я набираю мільйони переглядів, це буде просто брехня. Вона мені подобається, щира. Це реально брехня, ну, типа, нічого не буде, ти просто запостив відос на ютуб і він злетів на мільйон переглядів, зараз такого не може бути. Можливо, 10 років тому назад це було актуально, зараз ні. А взагалі я раджу зараз заходити не через YouTube, а через соціальні мережі, наприклад, TikTok. Так, він зовсім новий. І, звісно, у TikTok є можливість стати популярним просто з нуля.
От якраз якщо в Ютубі такого немає, то в Тіктокі це легше можна зробити. Але зараз дуже велика конкуренція, тому потрібно вигадувати щось своє. І я також вигадала ідею, яку мене потім беруть блогери, але я до цього нормально відношуся. Я створила маску в Інстаграмі, маску-гру, і просто записую кавери під цю маску-гру, і вони набирають мільйони переглядів у Тіктоці. Мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони. У мене були такі великі цифри. І я, звісно, це все аналізую, чому це заходить, які є аудиторії, так, який процент там від того прийшло. Ось, тому, звісно, треба аналізувати. Потрібно, можливо, вкластися бюджет в рекламу. Це також добре. Ось, тому так, треба розвивати соціальні мережі. Це дуже важливо зараз. Розкажи, будь ласка, ось нам, людям, які ще не в Тіктоці, можливо, з чого, чим ми можемо, як ведучі, так підхопити. Можливо, нам теж почати співати. Можливо, нам, не знаю, хайпувати на тому, що я воду п'ю, не знаю. А я розкажу. Наприклад, 3 роки назад я створювала колаборацію з Артемом Півоваром. Ух ти. І він виступав як саунд-продюсер моєї пісні «Скажи». Ми з ним працювали, і оце така була колаборація. Але зараз вже пройшло 3 роки, зараз карантин, і зараз дуже важко з кимось зустрітися, зробити колаборацію, тому TikTok. Я зараз пишу блогерам, які також або співають, танцюють, тобто все з творчістю зв'язано. Так. І ми з ними, наприклад, співаємо кавер або пісню прямо через Telegram. Вау! Прямо через соціальні мережі. Запис. Так, і я роблю, просто ми з ними співаємо, робимо кавер, це може хоч людина з Америки, хоч де звідки. Тобто це настільки все легко зараз зробити, головне додуматися до цього і це зробити, і потім дійсно виходить класний контент. І колаборація, і контент, і спілкування. Так, ось так. Розкажи, будь ласка, із закордонними блогерами, ти ж створювала такі колаборації. Так, з блогерами СНГ я також створювала. Я писала сама, поки це моя ініціатива. І я дуже рада, що блогери підхопили цю ідею. І дійсно в часи карантину ми зможемо легко робити якісь відоси, ось, і розвивати свої соціальні мережі. Просто тут є, знаєш, такий один момент. Наскільки, ну, вже успішні блогери, так популярні, наскільки вони адекватно реагують, коли їм пропонуєш якусь колаборацію? На що вони звертають увагу, наприклад, щоб... Ну, я можна сказати чесно, да? Кажи, взагалі класно. У нас весь телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут». Да. І ми говоримо тільки правду. Ну, взагалі, дійсно, не всі відповідають. Тобто, дійсно, зараз є вагомим, скільки в тебе підписників. Тому що я їх розумію, навіщо витрачати час, наприклад, на ту ідею, яка тобі, наприклад, не принесе якогось результату, хоча мені, може, і принесе, а йому ні. Так. І це дійсно невигідно. І я розумію, тому я пишу людям, які я знаю, що і їм це може бути вигідним, і мені. Тому що, якщо я буду писати блогерам, наприклад, мільйонникам, я просто буду забирати їх час. І, типа, це не класно, бо якщо б мені запропонували таке, я, можливо, також би витратила час і не взяла б нічого корисного собі. Того це якось, ну, навіть підло таке робити і потім на це ще й ображатися. Тому хто на що працював, кого що є, от потрібно по можливостям своїм оцінювати себе. Слухай, ну мені дуже подобаються твої думки. Якщо чесно, кажучи, на каналі «Правда тут», а ми говоримо тільки правду, я не очікувала, що це будуть такі свідомі думки, і ти будеш так нам з Максимом розкладати по полицях. По фактам. Так, мені цікаво, період локдауну, більшість наших артистів вигадували теж різні там конференції, трансляції, онлайн-концерти. Чим займалася ти? Писала нові пісні, знайомилася з новими людьми, що робила? Так, я взагалі написала вже, у мене вже є альбом. Вау! Тобто я вже можу випустити альбом. Але це дуже все довгий процес. Коли буде альбом? Давай так. Так, мабуть, в цьому році буде. Я дуже надіюся на це, що він буде. А в цьому році є дуже багато пісень. І в нас така сьогодні розмова, майже я скрізь приплутую соціальні мережі. Так. Але це, звісно, ну, блін, я цим пишаюся. Я пишаюся тим, що я розвиваю себе в соціальних мережах, тому що в карантин тільки так можна себе реалізувати. Зараз були заборонені всі масові заходи, тому я реалізувала, звісно, в соціальних мережах. Тому працювала дуже над цим. У мене зросли підписники майже до 200 тисяч. Реалізувалася що? Була саме? А відеоконцерт? Ні. Це були просто контент. Ага. Просто Інстаграм. Я вела дуже багато прямих ефірів, тому що я розуміла, що мої підписники за мною сумують, і їм не вистачає просто цього контенту, відосиків. Я також робила прямі ефіри. Ось, в мене було багато конференцій, майстер-класів по Zoom, де я була так, як запрошена гостя, і я розповідала також про свій досвід, інтерв'ю. Також ми робили дуже багато інтерв'ю, мені присилали питання, я на них відповідала, ми їх опрацьовували, тому робили також розвороти в газетах, були в журналах. Ось. Тому, так, в принципі, навіть в локдауні можна працювати спокійно.
Насичене карантинне життя таке, так? Так, але мені цікаво, дивися, такий шоу-бізнес, в такому віці він займає весь майже твій час, а можливо і весь час. Як ти відпочиваєш, чи є у тебе взагалі час на відпочинок із друзями? Чи бачишся ти, тому що ти дуже зайнята людина, мені здається, до тебе, як, знаєш, запис на манікюр. А треба записатися, щоб зустрітися, випити кави. Так, взагалі, так було раніше, в мене дуже було мало часу для того, щоб зустрічатися з друзями, спробувати себе в якихось нових компаніях, тому в мене був період майже 2 роки, коли я була без друзів. Просто я пропустила, тот момент, коли всі знайомилися, коли всі десь тусувалися, ходили в якихось компаніях, я просто пропустила цей момент, і всі вже були, знаєте, по групкам, як це буває в школі, всі по групкам вже собі були, і виходить, я в ніяку групку вже не попала, бо вже якось пройшов час для того, щоб до когось там здружитися. Але потім в мене було одне дуже масштабне реаліті, в якому я приймала участь, і взагалі завдяки йому моя аудиторія розширила. І про мене дізналося дуже багато людей, і навіть я знайомилася з блогерами в Інстаграмі, просто в Діректі, виявлялося, що вони живуть в Києві, ми зустрічалися, і тепер взагалі все моє оточення, моїх друзів – це молоді режисери, молоді сценаристи, актори, блогери, танцівники, ну тобто дуже багато всіх. Притягнула усіх. Так. Всі з різних сфер і всі про творчість. Тому я просто така, блін, мабуть, треба було почекати ці 2 роки для того, щоб потім в тебе було оточення тих, яких ти реально любиш і які можуть тобі щось порадити. Тому що коли ти дружиш з тим, який там не може тобі нічого порадити, це якась деградація, ви не обмінюєтесь емоціями, там якимись новими планами, думками. Ну і це, звісно, не дуже. Так, патріархат знову в моді. Ну, добре, давай. Давай так. Дивись, у кожного артиста є своя армія шанувальників, так. І є також своя маленька, але все ж таки групка хейтерів. От так. Скажи мені, ти як часто стикаєшся з хейтом і як ти на нього реагуєш? Взагалі не часто, але був період, коли я навіть думала, що мені потрібно звернутися до психолога, тому що я розуміла, що я не зовсім справляюся. Якраз після цього реаліті, це було ютуб-реаліті, тобто на телевізійний шоу, а це все було в інтернеті, і воно було дуже масштабне. Тобто реально було дуже багато переглядів, мільйони. Мільйони унікальних людей, яким ти деяким подобаєшся, деяким ні. І це було так дивно, але в коментарях була тільки я. Реально була просто тільки я. Одні мене хейтили, так. А другі мене захищали. І вийшло так, що реаліті було не про мене, але я як просто забрала всю ковдру на себе, нічого навіть не роблячи. Люди дуже люблять дивитися на твою зовнішність. Так. Люди люблять оцінювати твою поведінку, не знаючи взагалі ні ситуації, нічого. Якраз поведінка і зовнішність – це найнижче, що може оцінювати людина. Я вважаю, що це ну, взагалі саме дно. І якраз за це мене хейтили. Тобто це взагалі не конструктивно. І мені було дуже важко. Я була молодша, там це було, виходить, рік назад, мабуть, 2 навіть роки тому. Зовсім була нестабільна психіка, але мама допомогла. Кожен випуск ми з нею спілкувалися. Так, і я потім це все перетворила вже в такий хайп, який не я створювала, а навколо мене створювався, я просто його підтримувала. Тому я зараз думаю, що це навіть класно, тому що всі коментарі про мене, ну що тут погано? Ти в центрі уваги. Що тут поганого? І, до речі, чорний піар – це найкращий так, піар. Але після цього вже все змовкло, вже нічого немає. Я вважаю, що краще робити піар творчості, ніж робити оцей брудний піар, жовта преса і все таке. Я цього не люблю. Слухай, ну, круто. Якщо ми відходимо від жовтої преси, хочеться перейти все ж таки до твоєї сильної сторони. Нещодавно твоя пісня стала саундтреком, правильно, до одного з молодіжних серіалів «Фейк». Розкажи, це твоя авторська пісня взагалі, як це сталося? Ну, тому що, вибачте, в 16 років, щоб моя пісня була в якомусь серіалі, ну, дай Боже, як то кажуть. Так, в мене є тільки одна пісня, яка написана не мною, це якраз співавторством з Артемом Півоваровим. Все інше, це тільки мої ідеї, але ви ж розумієте, пісня в 14 і пісня там уже в 16-17, це зовсім інші мотиви, зовсім інші ідеї, ідеології. Але все ж таки, так, пісня поцарапала російською мовою. Але українською всі перекладають як подряпала, і мені це не зовсім подобається. Подряпала, поцарапала, в цьому є якийсь шарм. А ось подряпала, це якось мені не зовсім подобається. Але нічого страшного. Так, пісня «Подряпала» стала саундтреком. Це пісня написана мною, там був конкурс. Саме, да, просто реально це був конкурс. Це не шоу, нічого, саме був конкурс, де було деякі молоді виконавці, групи, сольні виконавці. І також була я. І це тільки заслуга моєї
моєї фан-клубніки, тому що вони сиділи день і ніч, голосували, всіх збирали, переписувалися, хто проголосував, хто не проголосував. Ось, тому кожен клік був вагомим, і тільки завдяки моїй аудиторії, моїм шанувальникам, моя пісня стала саундтреком. Ну, давай тоді вже на завершення, розкажи, будь ласка, про плани на майбутнє, тому що мені здається, що там щось грандіозне. Про альбом ми поговорили, альбом ми вже чекаємо. Так. Що далі? Так, альбом, я зараз написала дуже багато пісень, і я дуже хочу реалізувати себе не тільки як співачка, але як автор-композитор. Я дійсно, можливо, хочу задуматись про те, щоб писати свої пісні і, наприклад, продавати їх артистам. Тому що я вже бачу, я відчуваю в собі сили, що я дійсно можу реалізуватися як композитор. Також я зараз дуже активно ходжу на кастинги, я хочу реалізувати себе як актор, тому я дуже надіюся, що або в цьому році, або в наступному дійсно вийде якийсь дуже крутий серіал, де я буду головною героїнею. І, звісно, соціальні мережі. Звісно, я студентка. У мене в планах закінчити вже третій курс. Ось, здобути вже освіту. Ось тому так. Знаєш, можна я все ж таки ще одне запитання таке, як вишеньку на тортик? Все ж таки, якщо ми говоримо про тінейджерів в шоу-бізнесі, що ти зараз порадиш тим, хто хоче війти в ось цей шоу-бізнес і в такому юному віці? Що їм потрібно? Ось такі три найактуальніші поради. Так, я подивлюсь в камеру, так? Туди дивитися. По-перше, не потрібно соромитись. Чому зараз дуже багато стає людей популярними, наприклад, у Тіктоці? Тому що ти просто сидиш перед камерою, і ти можеш бути справжнім. А вийти на сцену і показати себе справжнього – це важко, коли дійсно сидять реальні люди, вони на тебе дивляться, тому ніколи не потрібно соромитись. Менше слухати інших. Навіть якщо це твої батьки, вони кажуть, що та це не вийде, та це не воно. Давай кудись в юристи, а ви хочете здобути творчу професію. Навіть якщо це батьки, якби це грубо не звучало, не потрібно слухати думку кожного. Тебе потрібна бути своя думка, свій стержень якийсь. І потрібно, звісно, вірити в себе. Це найголовніше. Навіть якщо в тебе не вірить весь світ, але ти віриш у себе, все в тебе вийде. Ось, тому кожному удачі, я всіх дуже люблю. Клас, на цій позитивній ноті, ну що, немає нічого додати, окрім того, по-перше, дякуємо, що ти почала компанію свою ранкову у нашій студії, а по-друге, дякуємо тобі за вайб. Дякую. І взагалі, не знаю, як ви, я в такому піднесеному стані, що потрібно в цьому піднесеному стані одразу записати нотатки на сьогодні. А для того, щоб завжди бути у центрі події, щоб не впустити, що таке сьогодні обговорюють у світі, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». І ми завжди будемо разом з вами. Обов'язково будемо разом з вами. Не забуваємо про лайки і не забуваємо вмикати дзвіночок. І коментарі також важливі.